Привіт! Мене звуть Юлія Марія, і я є студенткою 4-го курсу, тому впевнено можу сказати, що навчатися у Іфінтунг круто! Крім того, що я добре навчаюся, я беру активну участь у житті університету. Є головою профспілки бюро інституту. Активно займаюся Центром культури та дозвілля в університеті, декламую вірші, записую відео. Студентське життя в університеті є насичене, активне та круте. Як відомо, Івано-Франківськ – місто студентів, тому тут навчатися завжди кльово.